Олександр Пронкевич, доктор філологічних наук, професор-іспаніст, літературний критик, запрошений професор університету Монклер у Нью-Джерсі, фулбрайтівський науковець університету штату Вісконсин-Медісон. Ми раді вітати нашого ранкового гостя у студії «Нового дня». Доброго ранку! Доброго ранку! Сьогодні поговоримо про День європейських мов. І в першу чергу хочеться запитати, які ж з мов зараз є у топі вивчення вам, як викладачу філологічного університету, дійсно, і директору філологічного інституту. Дійсно, мабуть, як нікому відомо, що зараз обирає молодь і які мови до вивчення є найпопулярнішими. Ви про нашу країну чи про Європу? День же європейських мов, бо ситуація в Європі, і я вибачаюся з тим, що ми називаємо європейською країною, ну, абсолютно радикально відрізняється. Тут вивчають американську англійську, щоб ви знали, навіть не британську. Тому, яким чином тут, до чого тут європейські мови? Значить, от ви згадали португальську тут в кліпі. Знаєте, скільки навчальних закладів в Україні вивчає португальську мову? Вище. Один. Маліпусінька програма в університеті Тараса Шевченка. Решта європейських мов іде під ніж, тому що принципово наступає американська англійська. Ну, дивіться, якщо ви візьмете, у нас є такий індикатор, показник, кількість студентів, ну, абітурієнтів, які записуються на ЗНО. А якщо, ну, це показує, що люди роблять, а що вони хочуть. Значить, чотири мови подають якусь статистику, а решта там так, все вкупі. Значить, 80, ну, там приблизно порядки, англійська мова 80 тисяч, німецька мова 3, французька 1,5, іспанська 125 осіб. Нічого собі. Ну, тобто, про що ми говоримо? Але ми в Європі? Чи де? Тобто, з американською англійською не можуть конкурувати зараз в Україні такі мови, які є популярними, як німецька, французька, іспанська? Ну, от я вам даю статистику, я можу сказати, наприклад, скільки людей отримали на всю країну держзамовлення на німецьку мову. На всю країну. 146. 150. Це порядки, тобто, це не означає, що ці мови для нас не важливі, що вони не вивчаються. Вони вивчаються, але це хто встановив це свято про європейські мови? Організація Об'єднаних Націй. А, я думав, це держава України встановила. Це, от, розумієте, що у організації європейських об'єднаних націй, яка розташована в місті Нью-Йорку, да, є розуміння, що треба якимось чином підтримувати європейські мови. А в Україні такого усвідомлення, ну, якщо брати об'єктивно, немає. Тобто я працюю з такими показниками, кількість вчителів, студентів там різних. Найгірша ситуація взагалі для мене ганебна. Це іспанська, моя улюблена, яку тут поплюжать так, як не знаю де. Ви знаєте, що іспанська мова взагалі вона не тільки європейська, вона світова. І там десь мовців 550 мільйонів. Щоб ви виявляли собі. Та? Якщо ви візьмете, наприклад, Францію, там людей, які вивчають іспанську мову, 2,5 мільйонів студентів. Та? Там, всі провідні країни світу, там, Велика Британія, Ірландія, Норвегія, Франція, Німеччина, Польща, та? Які дуже сильно розвивається іспанська мова. Скрізь розвивається іспанську мову. А коли я починав викладати свою роботу тут 90-го року, в цій нашій славетній Миколаївській області, у нас було аж десь 15 шкіл з першої іспанської мови. Зараз немає жодного вчителя на всю область. Ну, це, ну, привіт! Я всіх вітаю з Днем європейських мов. Хоча європейські мови не вивчаються, окрім англійської і німецької. Ну, німецька, французька. Французька здихає скрізь, але вона дуже тяжко йде. Німецька підтримується за рахунок колосальних зусиль Німеччини. Ну, тут же є якісь ще економічні чинники, тому що, ну, для чого вивчають мову? Щоб кудись поїхати і часто не повернутися. В цьому сенсі в Україні англійська, німецька і польська.
польська дуже активно розвивається, але знову, якщо ми будемо говорити про полоністику, таку, як галузь, вона доволі слабка, але попит на польську мову колосальний. Чому? Тому що чимало людей. Економічні чинники. Але держава на це дивиться, я не знаю, як, нікуди вона не дивиться. І тому, можливо, такий неринковий в мене сьогодні меседж, але таким ставленням до європейських мов ми обрізаємо собі майбутнє. Я не кажу вже про менші там мови, там, ну, відносно все. Треба вже шведську вивчати і норвежську вивчати. Ну, мало там живе в Норвегії людей, ну, мало. Але їх же треба вивчати, цю мову теж. Ось щодо саме вживання цих мов європейських, у багатьох людей зараз, у українців, є такий стереотип, що найбільш поширеншою мовою, найбільш загальновживаною є англійська. І знаючи англійську, ти дійсно зможеш спілкуватися у будь-якій з країн світу. Ось ситуація почула, що, і для мене це було дійсно новиною, що іспанська мова дійсно є такою багатопоширеною, і вона вживається не тільки в Іспанії. Які мови можуть зараз бути конкурентними з англійською не тільки в Україні, а взагалі у світі, які є конкурентно спроможними і, можливо, які можуть навіть англійську зараз відставити на задній план? Ну, навіщо щось відставляти? Тобто, просто треба усвідомлювати, що коли ви опиняєтесь в Іспанії, в Італії, Франції, і там великий список, люди просто не будуть з вами на побутовому рівні розмовляти англійською мовою. Коли ви говорите, що всі, кого ви маєте на увазі? В університеті всі. Ну, та освічені люди, така маліпусінька верстка населення. А в Німеччині я питаю, хотів купити, ну, масло. Butter. Вона каже, бутер. Різниця. Коли сказав бутер, вона підвела мене до... І сказала, о, тупий. Не знаєш німецької мови. Розумієте? Тому ситуація достатньо специфічна. І знову повертаюся, скажімо, до європейського стандарту. Мені подобається в цьому сенсі підхід Голландії. Ну, одного разу я працював з такою тусовкою великою. Вони всі розмовляють чотирма найвпливовішими європейськими мовами. Тобто англійська, французька, іспанська і німецька. Значить, і каже, ну, що ти хочеш? На 25 мільйонів. Ніхто не хоче вчити голландську мову. От. А ми хочемо жити в Європі. От це підхід. Ну, це просто думка, ідея. Ну, такого, це був інженер, у нас тут кораблі будували. Розумієте, розмова взагалі відбувалася під час оцього святкування 50-річчя заводу «Океан». Вже так люди веселі були, і дуже веселі. Так. Але вони абсолютно розмовляють всіма мовами, чотирма. Плюс, звичайно, за ситуацією, тому що нам треба вивчати мови сусідів. Тобто нормальна ситуація, якщо опиняється людина, ну, англійська, німецька, там, російська, українська, плюс, якщо там, от, наприклад, моя мала там живе, дочка моя живе в Болгарії, вона знає болгарську, значить, відповідно, польську треба вчити, словацьку, чеську, тут у нас же, ми всі інтегровані в цій частині, а воно скрізь англійська, ну, це, ну, неадекватно. Ось щодо плюсів вивчення не тільки однобічно тільки англійської мови, і ось вона мені знадобиться у житті. Що б ви могли порадити молодому поколінню, на що варто звертати увагу, і у чому користь вивчення не тільки однієї мови? Ну, це елементарно, дивіться, ну, скажімо, німецька культура, німецька мова, за рахунок чого тримається. В Німеччині лише три країни, не? В світі, які розмовляють німецькою мовою. Там Австрія, Німеччина, Швейцарія. Але які країни? З якою культурою? Розумієте? З якими навичками взагалі виробництво, життя? І доки ви не вивчите цю мову, ніхто не буде з вами нормально розмовляти. Не буде. Ну, я розумію, що я, наприклад, їжджу до Німеччини постійно, і я живу на кампусі. І на кампусі я розмовляю взагалі іспанською. Тому що всі розмовляють іспанською, розумієте? Але в житті як можу пізнати культуру цієї країни, якщо не знаю мови?
Ну, що це таке? Ну, ти, звичайно, ти скажуть, як пройти в туалет чи купити масло. Але це хіба це життя, це так же не можна, розумієте? І що я хочу порадити, щоб не відчувати себе дурним? Звичайно, треба вчити інші європейські мови, бо Європа як країна, це як континент, я вибачаюся, сукупність країн будь-яка, та, яка в Євросоюзі, та, яка на порозі Євросоюзу, та, яка ще поза Євросоюзом, там як завгодно, це країни з колосальною культурою, з колосальним знанням. І це все відкривається тільки завдяки знанням мови, тому що через мову вас пропускають в культуру, через культуру вас пропускають в життя. Хтось із наших глядачів зараз може дивитися і подумати, так, звісно, знати мови – це корисно, я це розумію, але мені це не дано, я не можу вивчити стільки мов, я й англійську в школі погано вивчав. Чи дійсно залежить якось, є якась залежність по вивченню мови? Комусь дано, комусь не дано? Чи варто все ж таки наполегливо вчитися і з кожною новою мовою легше буде? Ну, тут технічно треба ставити питання. Ну, стосовно тих людей, які просто не можуть вивчити мову, очевидно, такі є. Ну, наприклад, є люди, позбавлені музичного слуху зовсім. Але скільки таких? Ну, може, можливо, відсотки 3. Ну, ото у нас, наприклад, був Азаров. Ото от був приклад. Людина просто тупо неспроможна взагалі сприйняти мову. Ну, відстрілили йому там вуха колись, там, не знаю, що з ним було, там, налякали в дитинстві, травма була не якась. Такі люди є, але їх дуже невелика кількість. Потім всі люди, практично всі люди спроможні вивчити мови, для цього потрібна мотивація. Інший момент, наскільки ви хочете вивчити мову. Да? Тобто для тих, хто працює там в університетах, на публічних професіях, там, ну, як журналісти там різні, які користуються мовою, звичайно, це має бути найвищий рівень, який тільки можливо. А ну, і люди на нижчому рівні спілкуються. І не треба боятися цих помилок. І не треба, та я не можу розмовляти, як там Карл Маркс. То Бог з тобою, ти ж не Карл Маркс, ти ж не Капітал пишеш. Та? Тобто ти там живеш на своєму рівні і треба робити над собою зусилля. Я переконаний, в цьому сенсі я просто знаю, що треба ще пошукати людину, яка не може вивчити мову. Можна легко знайти людину, яка знаходить собі якесь пояснення, чому вона не може вивчити мову. Але те, що я кажу, що ну, майже практично всі можуть. Так. А ось як би ви порадили краще вивчати самому, чи можливо все ж таки звертатись до викладача? По-різному. Я пропоную комбінацію залежно від скільки грошей взяв на відпустку, стільки чи стільки. Все зараз все опирається. Тому що насправді є велика кількість можливостей вивчення мови за доволі невеликі гроші в нашій країні. Це стосується шкіл, університетів, там скрізь є можливості. Інша справа, що як студенти цим користуються, або учні. Другий момент, коли вам ну, дійсно вже, там, як кажуть, приспічило, ну, тобто там вже треба шукати варіанти ну, спеціально готуватися до там, тестів якихось інших. Тут знову ціла система існує. Тут треба знову шукати ну, можливості знову від цієї курси, знову, які готують до складання. Можна працювати з носіями мови, можна працювати з репетиторами. Тут ринок наш надзвичайно насичений. Він стає зараз вже перенасичений. Інша справа, що якість, то я мені просто тішить. Викладаємо італійську. Де вони взяли викладачів італійської мови? У нас в місті є одна людина, яку я знаю. Вона у мене працювала, пішла, заробляє гроші як перекладачка. Але людина навчилася в Італії, доглядала бабусю, значить, вивчила значить, 4 граматичних часа, і твоя моя не понімає, і вона викладає італійську мову, бо теж хоче жити. Просто ну, тут на це я би порадив просто звернути увагу. Йдіть вчіть принаймні беріть викладачів, у яких є дипломи.
Вони теж до кінця не гарантують, але точно знаю, що більше, ніж 4 граматичних часи. Розумієте? І я дуже раджу не жмотитись, це батькам порада, а значить, давати дітям можливість поїхати до мовних шкіл, просто до подорожі різними країнами світу, просто кинути їх туди в середовище. Вони там потім на них швидко-швидко все наліпає, вони ж малі, і дорослі так само, розумієте? Тобто по-різному можна. Навчаючись на філологічному факультеті і маючи друзів, студентів-філологів, я дуже багато разів чула, ну, англійська мені знадобиться, нащо мені та французька, нащо мені та болгарська, польська мова. Ось зараз від вас хочеться почути аргументи саме для таких студентів, які вважають, що їм ось ці додаткові мови, вони кажуть, я ж в Болгарію не поїду, навіщо воно мені треба? Ну, якщо не поїдемо, то може і не треба. Але от я буваю зараз в Болгарії, ну, як кажуть, на регулярній основі, тому що, ну, як вже казав, моя дочка вийшла заміж, вона вивчила мову, у мене онук болгарин. І от то їдемо, значить, з моїм, як це називається, тесть? А, ну, зятем. Ні-ні, та-та-та-та-та зятя. Сват. Сват. Це я завжди плутаю всю фігню. І, значить, їдемо на машині, перше запитання, він тільки мене зустрів, що ти зробив зі своєю дочкою? Кажу, зараз накоїла щось таке. Каже, вона тут 6 місяців вже не розмовляє вільно болгарською. Я кажу, ну слухай, я кажу, мабуть, вона просто подумала, що вона буде жити в цій країні. Може, татові гени? Ну, це інше питання. Звичайно, там це не гени, а у нас середовище таке агресивне з точки зору мови, там треба вивчати, але він каже, ну я же знаю тут, 25 років живуть російські, українські жінки, вони жодного слова болгарською мовою не знають, бо вони приїздять туди і не хочуть вчити. О, проблема. Розумієте? Тому треба все ж таки якось відкривати свідомість. І я той аргумент головний сказав, чому треба вивчати мови Європи. Тому що без... Знаєте, коли приїздиш до Іспанії, або, ну, там, до інших іспаномовних країн, я не беру вже, хоча це не Європа, але вони дивляться, у мене звичайно такий лист запрошення, і коли тебе роблять так, офіцери на кордоні, вони кажуть, оцей живе там, але він вивчає нашу культуру, нашу мову, будь ласка. Да? Тобто, зі мною тисяча разів це траплялось. Він не має житло, вони починають розмовляти, потім, звідки я рес? Я кажу, звідки ти? Я кажу, з України. Слухай, ну то тому треба йому щось допомогти швиденько. І далі ти йдеш туди, наприклад, ну знаєте, два типи фламенко. Да? Фламенко для туристів і фламенко для іспанців. Фламенко для іспанців немає перепуски, поки ти не розмовляєш іспанською мовою. Нічого. Ми були в Кадісі з моїми студентками і студентками. Значить, пішли пеня фламенко, це в щоп'ятниці збирається спеціально такий клуб, де вони сидять і слухають фламенко. Ми заходимо, звідки ви? Каже, опа. Каже, ну ви тут постійте тут. Пусть, ну, це ж зайнято, все ж зарезервовано, як завжди. Ну, хвилин 30 там попили трошки пива близько стійки бару, потім вони нас сідають на перші місця. Да? Тобто, ви чого сюди прийшли? Ви прийшли зрозуміти, що таке фламенко? Ну, то, будь ласка. Ну і там далі вже все йде, звичайно ж, не тільки без перекладу, а йде тією мовою, яку розмовляють в Кадісі, це андалузька-іспанська, яка потребує достатніх зусиль. Але вони, щасливі, приходьте сюди, що п'ятниці, тобто ми вас взяли в клуб. А як це може бути без знання мови, розумієте? Тобто знання мови ламає ці стіни. Дає можливість зрозуміти життя. А Європа – це надзвичайно складний континент. Надзвичайно складний континент. І там треба ці всі різноманітні культурно-мовні нюанси постійно враховувати. Тому що саме на цьому побудована ідея Європи.
Дякуємо вам за нашу сьогоднішню ранкову розмову. Сподіваємось, що дійсно, навіть якщо на якомусь владному рівні це не зрушиться, але ми сподіваємося, що все ж таки на позитив. Думаємо, що хоча б молодь зараз буде розуміти, наскільки це важливо. Одне слово, дозвольте. Владний рівень – це владний рівень. Але на сьогодні мови вибирають батьки і діти. І не треба перекладати всю відповідальність на державу. Держава має свою відповідальність. Але ще відповідальність є на цьому нашому населенні, яке божевільно, як оця отара на англійська мова, ба-ба-ба, англійська мова, бла. Я знаю англійську і дуже вважаю важливо. Тобто думайте, коли ви вибираєте мови. І не забувайте, що європейські мови – це шлях в майбутнє. Дякуємо вам. Я сподіваюся, що дійсно знайдемо шлях у майбутнє. Будемо відповідально ставитись до вивчення іноземних мов. Це тільки що був меседж від нашого ранкового гостя до батьків дітей.